На Черкащині понад 27 населених пунктів від минулої середи залишаються без електрики. Тоді область накрив потужний атмосферний фронт. За дві доби кількість опадів перевищила місячну норму. Через налипання снігу та повалені дерева знеструмлені 1,5 населених пунктів і основна насосна станція Черкаси-водоканалу. Обласний центр дві доби лишався без води. Енергопостачання насосної вдалося відновити, але усунути пориви у віддалених районах поки що не можуть. Найскрутніша ситуація зараз у Черкаському, Смілянському та Золотоніському районах. Енергетики заспокоюють, найближчими днями струм буде. Свічками обходимося. Ніякого нічого такого ж немає. Холодильники не роблять, нічого не роблять. Темнота та й все. Нічого не знаємо, нічого не кажуть. То казали в четвер, то казали в суботу, в неділю оце всю, а це вже кажуть, на тій неділі буде. Линии идут по лесу, линия очень длинная, поэтому персонал работает, снимает деревья, снимает, восстанавливает провода, поэтому вот, Смелянский район, ожидаем среда, полное включение 10 киловольт.